Вітаю! Ви на каналі Домашній запас. Сьогодні я буду готувати смачний, ніжний паштет з курячої печінки за холодною схемою. Заздалегідь скажу, паштет вийшов дуже смачним і ніжним, як суфле. У магазині купувати точно більше не буду. До речі, в кінці відео порахую собі вартість цього паштету і наскільки він дорожчий або дешевший за магазинний. Отже, приступимо. У мене 1,5 кілограма курячої печінки. Я її попередньо очистив від зайвого жиру, прибрав всі місця, уражені жовччю, це обов'язково потрібно зробити. Замочив у воді на 8 годин, міняв воду двічі. Охолодив її в морозильці до температури 2 градуси. Також заздалегідь підготував курячий бульйон. Для цього використав 1,5 літра води і пів кілограма курячого супового набору. Проварив суповий набір 1,5 години з додаванням половини цибулини і моркви, декількох горошин запашного перцю. Сіль додав за смаком, головне не пересолити. Курячого бульйону знадобиться 150 мл, решта піде на суп. Готую спеції. Вказую з розрахунку на 1,5 кг печінки. В описі до відео вкажу з розрахунку на 1 кг для зручності. Додам по 1,5 грама мелених спецій, чорного перцю, мускатного горіха, коріандру, часнику, кмину, солі 15 грамів на кілограм печінки. У мене вийшло 22 грами. Додаю нітритну і кухонну сіль по 11 грамів кожної. Ви можете додати тільки кухонну сіль, але з нітритною паштет виглядає красивіше. Також підготував 5 грамів цукру, 3 грами на кілограм сировини, 6 жовтків від яєць, 1 жовток з розрахунку на 250 грамів печінки. Білки від яєць я не використовую, хоча можна і з ними. 150 мл холодного курячого бульйону, 15 мл коньяку. Додавайте за бажанням. Також використовую 200 грамів вершкового 82% масла, яке попередньо розтопив на водяній бані. Підготував 8 банок на 250 мл під кришки Twist Off. Але в підсумку знадобилося 10 банок. Підготовчий етап закінчений і виглядає він так. Кришки помістив у ємність і залив окропом. Робіть все заздалегідь, бо потім не буде часу. Все потрібно буде робити швидко. Тепер всі інгредієнти потрібно змішати і збити до однорідної маси. Зробити це можна за допомогою занурювального блендера, чопера або стаціонарного блендера, як у мене. Ділю всі інгредієнти навпіл, оскільки відразу все в блендер не поміститься. І збиваю, поки на поверхні не з'являться бульбашки. По черзі додаю жовтки яєць, вершкове масло, сіль, цукор, спеції тощо. Вилив у відповідну за об'ємом ємність. Повторюю процес. Взяв сито з дрібними отворами і пропустив через нього отриману суміш. У мене вийшло мінімум відходів. Перелив у зручну для розливу ємність з носиком і розливаю по банках. Спочатку тільки прикрийте банки кришками, щоб в кінці ще можна було долити залишок рідини. Закриваю кришками. У мене вийшло 10 банок по 250 мл. Далі наше завдання виконати їх термообробку за технологією sous vide. Тобто продукт вважається готовим, коли температура всередині його досягла від 69 до 72 градусів. Способів досягти такого результату багато. Наприклад, мультиварка з підтримкою режиму sous vide, каструля з водою, в яку повністю занурюються банки. При цьому воду в каструлі можна нагріти на плиті або в духовці. Але тут важливо, щоб температура води в каструлі не перевищувала 70 градусів. І тут без кулінарних термометрів не обійтися. Можна використовувати моделі з вбудованим або виносним шупом. Вибір великий. І такі термометри недорогі.
За допомогою них контролюйте температуру води. Як тільки температура досягла 70 градусів, забезпечте, щоб вона не підвищувалась, і готуйте в такому режимі 1,5 години. Я буду використовувати свій автоклав як велику каструлю. Температура і час будуть контролюватися за допомогою терморегулятора. Занурив банки у воду, виставив час 90 хвилин, температура води 70 градусів. При досягненні цієї температури вона буде підтримуватися 1,5 години. По готовності дістав банки з автоклава і опустив у таз з холодною водою і акумуляторами холоду для швидкого охолодження. Так паштет стерігатиметься довше. Ось так виглядає охолоджений паштет. Щоб він набув кращого смаку, залишаю в холодильнику на 8 годин. Паштет з курячої печінки повністю готовий. Не терпиться продегустувати. Відкриваю банку. Було це непросто зробити. Закрита щільно. Це добре. Зверху паштет має коричневий колір. Це нормально. Сталося це через контакт з повітрям. Найцікавіше всередині. А всередині паштет має гарний рожевий відтінок. Дуже м'який, як суфле. Намазується на хліб ідеально. Пробую. Це не передати словами. Варто самим зробити і проспробувати. Магазинні паштети і поруч не стояли. Більше купувати не буду. Відмінний результат. 6 банок поставлю в морозилку на тривале стерігання. А 4 банки за тиждень точно зникнуть, а то й раніше. Тепер порахую собі вартість. 1,5 кілограма курячої печінки обійшлося по акції близько 100 гривень за кілограм. 1,5 кілограма – 150 гривень. Фіксуємо цю цифру. Курячий суповий набір брав в сільпо за 39 гривень за кілограм, витратив близько 20 гривень за 500 грамів. Масло вершкове можна брати будь-яке, але бажано 82,5%. 200 грамів в середньому близько 100 гривень. Яйце куряче 6 штук, 7 гривень за штуку. Разом 42 гривні. Спецій, солі, цукру, цибулі, моркви небагато. Думаю, все разом не більше 40 гривень. Коньяк додається опціонально, але якщо порахувати 15 мл, то вийде близько 8 гривень. У підсумку приблизно 2,5 кг відмінного паштету з курячої печінки обійшлися родині в 360 гривень. І ще можна заощадити на деяких інгредієнтах. Якщо щось пропустив, пишіть у коментарях. В магазинах такий паштет в середньому коштує 260 гривень за кілограм, а це 650 гривень за 2,5 кілограми. Різниця майже в 300 гривень. Вигода очевидна. Тим більше в магазинних паштетах не розумієш, що кладуть. Свої думки з цього приводу пишіть у коментарях. Якщо відео сподобалося, ставте лайк, не забудьте підписатися на канал, попереду ще багато смачних заготівок на зиму і не тільки. Всім добра і миру!